Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь живе Телебачення! Ми продовжуємо цикл розмов про зцілення ран війни. Це ініціатива Блаженнішого Святослава, глави і Отця Української греко-католицької церкви. І у цих програмах ми говоримо про те, як зцілитися душевно і фізично самому в час повномасштабної війни і допомогти іншим. У нас сьогодні цікава гостя. А ще цікавішою буде її історія, яка зараз пишеться, пишеться нею, пишеться її чоловіком і взагалі її родиною. Тому що, залишившись на початку повномасштабної війни з трьома дітьми в гостомелі, чоловік її пішов одразу в тероборону. Наталка Позняк, а саме вона, наша гостя, зуміла дати собі раду і вистояти в час. Коли Гостомель нещадно бомбили, атакували ракетами і всією можливою смертоносною російською зброєю, від того часу, коли Гостомель було вже звільнено, Наталка залишилася по-своєму на війні, тому що чоловік на фронті, і треба тепер допомагати чоловікові і його побратимам. Отже, представляю, Наталка Хоменко українська поетка, журналістка, перекладачка і на сьогодні ще і е, представниця Інституту національної пам'яті, наша гостя. Вітаю Наталю. Рада зустрічі. Вітаю всіх. Чоловік Наталки, відомий український філолог, поет, есеїст, історик, музейник і на сьогодні військовослужбовець, е, до речі, кандидат історичних наук, автор низки міномонові. Автор низки монографій, чотирьох збірок поезій і збірки есеїв. І ось ця людина, яка в житті виглядає, ну як ми вибачте, є таке слово ботанік, так? Ось така собі свята людина в окулярах, яка знається на філології, на музеях, на історії, пише наукові праці, бере до рук зброю і йде захищати свою країну. Але ще була одна сторінка у цій життєвій воєнній нашій сьогоднішній оповідці. Коли бомбили Гостомель, будинок Хоменків, Позняків встояв, але без однієї стіни. І ми пам'ятаємо, як на початку квітня Наталка вже виставила в соцмережах фотографію, де написала: Оце так виглядає тепер Олесена кімната. Абсолютно е, розбомблена стіна одна, Олеся, це одна із доньок. Так, старше. Все по порядку. Як це воно в якийсь момент із абсолютно такого гуманітарного, романтичного середовища, опинитися у вирі подій військових, е, залишитися однією з дітьми? Чоловік пішов на фронт і дати собі раду, де знаходила джерело енергії, джерело оптимізму. Ну, якщо чесно, то війну ми перечували і до війни ми готувалися. Ми знали, що рано чи пізно це буде, і навіть зробили запас води, навіть зробили запас харчів. Тобто єдине, що ми не могли передбачити, це те, що все станеться настільки стрімко. І що ми буквально за 5-6 годин опинимося в епіцентрі цих всіх подій. От цього ми не могли передбачити. Ми думали, що так, воно почнеться, але воно почнеться десь біля кордонів. Ми подивимося, де буде більш-менш безпечно, щоб евакуювати туди дітей, а тому, що ну, один з варіантів був, наприклад, евакуювати на Рівненщину до мого тата. Але це 30 кілометрів від кордону з Білоруссю. І ми думали, що якщо вони підуть, а те, що вони підуть з Білорусі, теж було практично очевидно. От угу. воно так і сталося. Єдине, що вони захопили Київщину, Сумщину, Чернігівщину, до Рівненщини не дійшли. Тобто цей варіант розглядався, але ми думали: от подивимося, тоді будемо приймати рішення. Ну, дивитися довелося надзвичайно уже в таких екстремальних умовах. От, звичайно, ті дні ми шість днів пробули. Тобто я із середньою донькою 6 днів, старша і менша 4. Ми їх уже 28 числа евакуювали на Київ до куми нашої. От самі повернулися із яринкою до гостомеля, тому що скільки ярині на ярині той тоді 16 років ні, тоді 14 було. Зараз 16. і ви повернулися в оце пекло обстрілюваний гостомелем. Так, тому що по-перше, ми коли виїжджали, ну все було я кажу дуже стрімко. Ми два дні у сусідів у підвалі просиділи. От потім, коли там уже атмосфера така стала трошки істерична: 15 людей і почалися ці підозри, телефони не вмикати. Зараз до нас прийдуть носа не потикати, на двір не виходити. Нічого. А ви розумієте, в цій ситуації найбільше на психіку давить відсутність інформації. Перше і друге відсутність можливості якось вплинути на цю ситуацію. Uh -huh. Тобто, просто сидіти і чекати, що відбудеться, ну от воно дуже психологічно важко. І я зв'язалася тоді із моєю подругою, волонтеркою, яка була в пущі водиці в санаторії Лісова Поляна, і вона приїхала тоді, знайшла машину, теж вже там стріляли все воно за. Мостом е, через річку Єрпінь. 25 числа там взагалі е, в мене на очах я прийшла вранці е, там е, худобі їсти дати, ще шкури були, морські свинки, коти, собаки. Це теж була Це до речі, Яку одна... треба мати відвагу, щоб все-таки, коли е... тебе обстрілюють з усіх сторін, вийти з підвалу, бо худобу треба нагодувати. А ви знаєте, от якраз абсолютно не було якогось страху оцього. Що обстрілюють з усіх сторін. Е, так, ми чули ці звуки. Ну, принаймні, це я буду розповідати про себе. Я чула ці звуки, я це бачила, але оскільки в нас не було негативного досвіду, що щось може статися, ми не бачили смертей. Ми бачили десь там по телевізору це, але воно не торкнулося нас особисто. То воно сприймалося як щось таке: от як фільм, дивишся. Коли я 25 го числа прийшла, в мене 25 п'ятого люто, лютого. Вранці я ж кажу, я вийшла, піднялася о восьмій ранку до себе у двір. От мені ще там е, сусіди сказали, що там уже військові ходять, там уже нас окупували. Там уже все. Ми ж е, 24-го дивилися в Тік-Ток, уже почали скидати люди, які за 100 метрів від нас. Е, от там е, одне котечне містечко. Ми знали якраз за Сіті Маркетом. За мостом, коли uh -huh. з другого uh -huh. поверха з вікна знімали, як бігали там у них між соснами оці, з білими пов'язками. І тут е, виходиш, в тебе вже під двором стоїть БТР, От так думаєш, наш не наш. Підходиш, прислухаєшся, чуєш О, українська мова, Ху, слава Богу, наші. Піднялася вгору, дивлюся, теж. ходять хто, наші чи не наші. От. Приїхав джип із чорно-червоним прапорцем, ху, наші. Іде йому на зустріч танк, але танк наш. Значить, от, оце відчуття, що наші поряд, значить, все нормально. От якось в мене було таке відчуття. Може, це був адреналін? А не, а не відсутність страху? Е, я не знаю. От е, Знову ж таки, коли ми 28 числа з Яринкою поверталися і в той час реально вже почало е, село почало обстрілювати, от, і ми бачили, як у нас перед очима там е, щось влетіло в сусідську хату, вона потім цілу ніч горіла. от... Е, Відчуття страху не було, було відчуття так: там може бути небезпечно, треба відійти в бік. От якийсь раціоналізм такий вмикався, і все було. Ну, я кажу, от в тій ситуації, коли все воно почалося, в мене перша думка була: от де я можу бути корисною. І от найбільше якось так гнітило, це те, що не можна було відкрито ходити, не можна було чимось якось допомогти. Поки був телефон, поки була можливість там підзаряджатися у сусідів, от я намагалася якусь от там, пам'ятаєте, тоді дуже люди, які були у підвалах, там, в тому ж самому гостому, в Ірпіні, вони потерпали від того, що. Немає, з дітками так. Малими немає памперсів, немає що їсти. От, я пішла через дорогу, тоді якраз вже розгребли АТБ. От, Я прийшла, там хлопці наші стояли кажу: слухайте, можна памперси взяти? Бо тут людям треба. Я забрала всі памперси, які там чекайте, були. Чекайте, чекайте, Наталю. Тобто я розумію, що в цій смертельно небезпечній ситуації ви пішли брати памперси для так. абсолютно невідомих так, чужих людей. Так, тому що... Але де ж спрацьовує оце гальмо? У мене є діти, в мене є чоловік, в мене є хата, яка розбита. Ні, хата тоді ще була ціла. По-перше, це було от Ми до цього ще дійдемо. до того. Так? От діти були у підвалі теж відносні відносній в безпеці. От, тобто, Діти були під контролем. Е, тоді, коли я йшла, це був, було 1 березня. Е, ми, Яринка була при мені. От, е, старша і менша була в Києві, теж в безпеці, Тобто, за дітей я була спокійна, значить треба комусь гірше, значить треба. Якось їм допомогти. Я забрала всі памперси, тоді залишила їх в хаті, хату не закривала, подзвонила волонтерам, сказала: якщо треба, заїжджайте, забирайте і так далі. І правда? Живіть в хаті, так? Ну там розумієте, справа, тому що сама хата, вона за 50 метрів від мосту, тобто, я кажу, там е, літало все, що можна. Живіть це не питання, питання в тому, що яка рація в тому, щоб там жити. Зрозуміло. Е, Сашко чоловік... Кандидат історичних наук, музейник, філолог, поет вже в цей час був в ТРО е, так. Сашко, якраз коли вранці нам подзвонили, 24-го, сказали, що так і так, е, так сталося. Першим ділом, що він зробив, це взяв скотч, заклеїв вікна. Навхрест і першою маршруткою він поїхав в Київ у музей рятувати музейні експонати. Угу. Тому що він сказав, що це, е, сп, цей, це власність держави, і якщо туди влетить ракета, то вся наша історія вмить. Перетвориться на кубку попелу, він не міг цього допустити, і він поїхав туди. Повернутися назад. Він вже не зміг, тому що транспорт не ходив вже була комендантська година і так далі. Він три дні е, пробув там. От вони спакували всі, зняли всі вітрини, спакували все по ящиках, спустили все в підвал. А через три дні, коли ця робота була закінчена, він почав обдзонювати своїх друзів і подзвонив Юрію Соротіку в Свободу та сказав: приходь до нас на Тургенівську. І в нього ще досі зберігається як раритет, довідка, видана музеєм, що він такий-то, такий-то. Іде із музею на Тургенівську записуватися в тероборону, щоб раптом, якщо його патруль десь на вулиці е, перестріне, то таке. І от з 27 е, березня, з 27 лютого, 22 року, Сашко там він спочатку був у теробороні. Е, ми побачилися з ним тільки на початку квітня. Тобто ми були на телефонних дзвінках. На початку квітня 2022, -го. 2022 -го року, так. Це вже Гостомель був звільнений? Так, це якраз Гостомель був звільнений, і я з дітьми на початку березня, це після того, як Київ почали обстрілювати, як ракета прилетіла в Дорогожичі біля вишки, впала, так. старша донька подзвонила каже, мам, поїхали далі. Мені страшно. Угу. І ну, скажу чесно, от в мене було велике бажання їх відвести, лишити і повернутися тут уже, шукати місце, де мені. Застосувати в Києві. свою так, енергію, так, свої знання. Де, де, де мені бути тут більш корисною? Наталю. Чи правильно я розумію, що це от бажання бути корисною, воно і є тим джерелом енергії? Яке тримає вас впродовж уже третього року повномасштабної війни в такому тонусі і, взагалі, жодної зневіри чи жодної втоми не спостерігається? Ну, мені здається, що це те, що мене тримає все життя, це моя риса характеру. А щодо того, що дає сили і енергії, ви знаєте, я недавно. Лекцію читала для військових з приводу мотивації демотивації, і я сказала, що найбільшим мотиватором у нас є страх, тільки в кожного цей страх по-своєму. От я скажу чесно: не так страшні були оці обстріли. Але от тоді, коли я була там. Коли ще лишалися в мостищах, в мене... я мушу нагадати, так. що мостище це, це частина, частина Гостомеля. Гостомеля, колишнє село, яке вже стало частиною Гостомеля. Так, і нам якраз пощастило тим, що, з одного боку, пощастило, тим, що це частина, яка перед мостом. Як ближче до Києва, і тому, підірвавши міст, наші війська убезпечили нас від окупації. Ми не були під окупацією. Але з іншого боку, коли йшли бої за Мощун, за Горенку, це абсолютно поряд. То в нас літало абсолютно все, що могло літати. І в нас практично кожна друга хата. Ми коли в квітні повернулися, там страшно було дивитися той підвал, де ми перші два дні. Були, він вигорів щент. Коли ви повернулися, ви побачили, знову ж таки, повертаюся, до своєї хати ви побачили хату без однієї стіни. Ваша і, реакція. І це було величезне щастя. Тому що 10 березня, коли ми були в Тернополі, нам подзвонили і сказали, що хати взагалі немає. І ми місяць. Шукали найменші якісь фото фото і спутникові. Ми дивилися, що там, як ми намагалися зрозуміти, що там лишилося. А може, там лишилася хоча б якась стіна. А може, там не було пожежі, а просто ми під цеглою щось іще знайдемо. От найбільше шкода було Сашкової унікальної бібліотеки Стародруків. Він збирає по. Всіх усюдах видання, наприклад, книгоспілки 20-х років, особливо якщо там є невидерті передмови, це для нього взагалі раритет. В нього і ще інші такі давні книжки. От оце найбільше. І друге, за чим так шкодувалося, це нас піаніно нам подарували, воно стояло в хаті, і от дуже шкода було, що вже ж не пограєш на це. Коли ми приїхали і побачили, так. що тільки одна стіна. Так, був побитий дах, так, вікна всі були винесені, але загалом хата уціліла, загалом можна було там жити. Ми потім, коли прибрали оцю цеглу, прибрали оце сміття, сказали, що в нас взагалі лесіна кімната з панорамним вікном. От, і так далі. Ну, в усьому якось ми шукаємо позитив. Так от я просто говорила про мотивацію, про страх. В кожної людини є свій страх. І от тоді, коли я була, мені найбільший страх от реально так прорізався, коли мені написали: забирай дітей, тікай куди хочеш, в гостомелі російський десант. І коли я уявила, що в мене троє дітей, три доньки, старші 16, молодші 6… І я просто не зможу їх захистити, з ними можуть зробити позна що. О, от, оце реально був тваринний страх. І в Сашка був такий тваринний страх, коли почали обстрілювати Київ, коли впала ракета біля будинку вчителя, так. і там, де був музей, в якому він працював, це був жовтень 2022 Це був жовтень двадцять року. От для нього цей тваринний страх, коли він каже, я найбільше боюся, що вони знову прорвуться в серце України і вони його вигризуть. Тому, якщо порівнювати, ви знаєте, ми зараз у тій ситуації, коли просто треба вижити. І не просто вижити, а при цьому лишитися людьми. Зберегти вміння відчувати, зберегти вміння якось співчувати, зберегти вміння лише бути людиною, от зберегти в собі оце людське начало. Uh -huh. От тому нам треба вижити. І тому ну, нас немає куди тікати, нам немає куди тікати. Нам немає, ми розуміємо, що якщо ми, не дай Бог, програємо. То те, що було в Бучі, буде по всій Україні. Ну, так. От страх перед тим, що буде повторення, бучі, страх перед тим, що ти будеш безпорадною, щось зробити, щось змінити, дає сили робити те, що ти можеш. Але іноді страх паралізує. Ваш же страх стає стимулом щось робити, тобто, страх як зцілення. Рани якоїсь моральної чи душевної, чи, чи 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 як латка на душі? Я не знаю, як це, як це ув'язати. От дивіться, ви no. приїжджаєте в Гостомель, ви бачите цю хату, в якій no. немає однієї стіни. У вас радість, що є хата. Так, То ви перевели так. це все в інший вимір. Звичайно, але разом з тим я приїжджаю бачу, що мені на зустріч вибігають собаки, яких я лишила, тому що не було як. До мене виходять кури. І я дивлюся, що вони за цей час нанесли яєць там. Так. Тобто, ви знаєте, був ще одне скажу: от за весь цей час. Мені найбільше, от такий розпач, реально був розпач, реально, якесь таке найгірше моє відчуття, найгірший моральний стан був, коли ми виїхали у Тернопіль. При тому, що ми виїхали до родичів, нас зустріли дуже гарно, нам створили шикарні умови і там, де ми жили, і потім нас mm -hmm. із дітьми переселили в гуртожиток, дали окрему кімнату. Тобто до нас ставилися як найкраще, але от оце відчуття. Вирваності з корінням із ситуації, вирваності з контексту, коли ти не можеш вплинути ні на що, коли ти просто сидиш, там відбуваються якісь події, там відбувається якесь життя, там відбувається боротьба, а ти до неї непричетна. В мене десь тиждень була істерика, просто істерика. Я казала, що я думала, що я дітей залишу. Сама поїду, потім з'ясувалося через рік, що Сашко домовився з кумом, що він мене не відпустить. І той мені поставив ультиматум: каже: Я за твоїх дітей відповідальність не беру. Ти все-таки мама, або ти лишаєшся з ними, або вертаєшся з ними. Я зрозуміла, що я нікуди не поїду, от оце, от такий був якийсь реально душевний надлам. Я все рівно повертаюся от. до повернення в Гостомель, тому що коли ви приїхали і побачили, оце, як ви кажете, замість стіни панорамне вікно no. в кімнаті однієї з доньок, ви е, оголосили толоку. Ну, я оголосила Толоку, тому що знову ж таки. Ми, Хто відгукнувся? Що дало вам сили? Оце, що люди відгукнулися, чи те, що ви, ви вже очолили якийсь рух, я не знаю. Справа в тому, що, по-перше, толока це прекрасна українська традиція. По-друге, Толока це мені якраз 13 травня виповнилося 50 років. Чоловік на Діти, е, ну, не, Леся тоді приїхала із Києва, і це, ну, але. Було якось скучно самі, а хотілося хотілося якоїсь дії. Я просто це досить українською. Хотілося була. не сісти і плакати, а хотілося якоїсь дії. Тобто От, людина знайшла, тобто, як, то, як це був привід дати собі запрос, раду. запросити друзів до мене на день народження. Я просила принести квіти в горщиках, і ми засадили цілий город і помідорами, і квітами. потім вони Ціле літо мені натішили, і була згадка про це. Тобто, ну я кажу, насправді і хату відбудували а майстри. Як, як відбудували хату? В... Де взялися кошти? Хто допомагав? В... Уяв... Ну я ще раз наголошую: чоловік на війні, ви одна з трьома дітьми, пів В... хати немає. Як В... її відбудувати? Як та... ви це робили? Так, от прекрасно робили. Чоловік пішов на війну, почав отримувати бойові. За три місяці він отримав 300 тисяч бойових, яких якраз вистачило для того, щоб відбудувати, поміняти дах, замінити вікна і Вам ніхто не е, скажу чесно: от коли я так оголосила цю символічну. Толоко, то дуже багато людей відгукнулися. 50 тисяч десь мені люди скинули на карточку. Роксоляна Хмара там тоді поширила інформацію Валерій Гладунець, інші. Я щиро вдячна за це. Але, ну скажу чесно, от гроші в той момент якось вони питання стояло не в грошах, питання стояло в тому, що і як робити. А потім знайшлися майстерні. Які прийшли, оцінили, запропонували. І я кажу: от якось воно так склалося. Коли приходили рахунки, якраз Сашко отримував оці бойові, більше того, тоді, якраз, десь до серпня, здається. Було таке, що він отримував і зарплату і ще з музею, і зарплату із військової частини. Тобто гроші, от якраз саме завдяки війні, завдяки цьому гроші пішли і їх вистачило якраз стільки, скільки треба було, щоб принаймні нормально перезимувати. А як ви відчували? Okay. оці ці люди, котрі відгукнулися і прийшли допомогти вам у відбудові, вони теж шукали якогось джерела. Відновлення себе, зцілення себе, віднайдення себе в цій ситуації? Можливо, тому що ну, прийшли в основному тоді друзі Сашка і мої колеги із Інституту національної пам'яті. От, Тому ну, там, як для толуки, там просто трошечки прибрали, трошечки розтягли ці речі. В основному, все це робилося вже пізніше. От. Але я скажу інше: От мені найбільше отак вже допомогло стабілізуватися, допомогло знайти себе. Саме співпраця із Сашковим колективом, з Сашковою ротою. От. Тому що я знайшла своє місце в цій війні. Тобто мене не взяли воювати, мені не дали зброю в руки. Мені, мене так, ти жінка, ти це. Я все одно сказала хлопці, я вже біля вас. Як казав колись Янукович, ви мене звідси не виколупаєте вже. Не згадуєте. От ну, він пішов, а фраза лишилася. От, тому спочатку це була якась інформаційна підтримка, спочатку була якась психологічна підтримка, щось по волонтерству туди-сюди. А зараз я реально відчуваю, що я частинка цього колективу і ми про це ще поговоримо. Це дуже важлива сторінка в вашому житті. Пішов і я вам скажу от, чесно: справа в тому, що ще один момент розкажу, який мені здається дуже важливий. Я зараз у, у нас в батальйоні Свобода створилася патронатна служба, і я взяла на себе місію спілкування із родинами загиблих, зниклих безвісти, якось вшанування їхньої пам'яті, підтримка. Цього пласту, і от скажу, що найважливіше в ситуації і війни, і головне втрати, це не лишитися самому. От Я часто коли спілкуюся з хлопцями, кажу, ви розумієте, ми як ліс, якщо ти. Серед інших ти не втрачаєш зв'язок, то вітер десь хилить, ти там на те дерево схилишся, ти там на те дерево схилишся, от, і ти витримаєш. А якщо ти сам в полі, то ти можеш зламатися дуже легко. І от е, я спостерігаю за тим е, моментами, коли е, буває коли втрата, і коли. Е, Люди не знають, що сказати, не знають, як сказати. Uh -huh. Начебто воно і емпатія, начебто, щоб не зачепити тебе, але людина раптом опиняється в вакуумі. І насправді це дуже-дуже страшно. Ми про це поговоримо в другій частині нашої розмови. Мені якраз хотілося поговорити з вами в другій частині, як з дружиною воїна і як з людиною, яка не може залишити ані його з його проблемами, ані його побратимів, ані його батальйон. Тому що я будемо говорити про вашу якраз волонтерську вже роботу. Але я хочу повернутися знову ж до того зраненого гостомеля, в який повернулися ви. Бо ще одна фотографія в соцмережах, яка мене тоді вразила, це діти Наталки познайомився. Позняк і Олександра Хоменка, які розмальовували про решечений, продірявлений металевий паркан квітами. Скажіть, будь ласка, як загалом діти реагували на те, що вони бачили, чи доводилось вам їх заспокоювати? Чи ваш приклад у цього оптимізму, непереборного, такого був для них настільки очевидним, що вони навіть і не думали плакати, чи ну, якось лякатися того, що вони побачили? Ну, ви знаєте, от я дивлюся, що діти зазвичай вони, особливо в таких критичних ситуаціях вони реагують на емоційні стан батьків. І коли я була стабільна, впевнена і спокійна, вони точно так само були, почувалися, що біля мене вони в безпеці, що ситуація під контролем. І тому мені здається, що вони ну, дуже гідно Перенесли, це все особливо найменше Тетянка. Я дивилася... Їй було 6 років. Їй було 6 років. Коли ми вперше прийшли от в цей підвал, вона просто почала ходити от по колу, там навколо якогось матраса, навколо цього. От, вона не плакала, вона не скаржилася, вона не вона, вона розуміла, що відбувається щось страшне. Тому вона намагалася якось в цьому існувати. Вони Коли... Ви так виховували, чи це генетика? Я не знаю, ну, розумієте? От я не знаю, як виховувати дітей. Найчастіше ми виховуємо дітей власним прикладом. От і мені здається, вона взагалі з народження така емпатична. Ну я її вона весь час була зі мною при мені. Вона я її до трьох років годувала грудьми. Тому mm -hmm. якось так. Ну, в нас був такий контакт. І коли пам'ятаю, ми їхали в цьому переповненому страшному евакуаційному потязі. От її просто передали комусь на руки. Вона там теж спокійно заснула, потім прийшла до мене, теж сиділа там на підлозі на цьому всьому. От тобто, вона тут дуже якось так правильно, але разом з тим вона дуже глибоко це переживала, і мене вразило, коли. В Тернополі ми гуляли і зайшли в один такий е, волонтерський центр. Там вона побачила виставку малюнків, карикатур на тему війни. І мам, я хочу теж намалювати. От, ну, ми так ну, хоче дитина, хоче, ми дали їй малюн, е, листочок, олівці, а потім нас очі полізли на лоб, тому що за п'ять хвилин вона намалювала військового. З російським прапором на касті із такою яскраво чорно оранжевою діркою на голові і хрестиками замість очей. І підписала сплять в могилі москалі. Шестирічна дитина. Шестирічна дитина. Так, це в неї була така улюблена на той час пісенька е, Юлії Зубрової. Вона така і жартівлива, написана ще угу. до повномасштабного вторгнення, але там це був такий приспів могилі москалі. І Тані воно дуже подобалося. І от вона оце взяла і приписала. І потім, я коли виставила це на Фейсбук, один знайомий написав, каже, цей малюнок вражає, тому що діти. Вони не усвідомлюють, що відбувається, вони не усвідомлюють це, але в них теж іде своя війна. Вони вбивають ворогів от таким чином. Чи треба було пояснювати дітям, що батько пішов на війну? Чи боялися вони цього? Ну, По-перше, вони знали свого батька. Тому для нас це було абсолютно очевидним і абсолютно, він пройшов Майдан. він Останній місяць він взагалі там ночував, він постійно в якихось таких двіжах, тому те, що він пішов на війну, те, що він пішов в тероборону, для нас було очевидним. Те, що він... Піде далі. Тобто, навіть не те, що він піде далі, а те, що його візьмуть, із його здоров'ям, із його. З його окулярами із його плюс п'ять окулярами, із його постійним високим тиском, із його абсолютно неспортивною статурою. От, я, чесно кажучи, я якось була спокійна, та яка медкомісія його пропустить? Пропустила. І коли він мене поставив перед фактом, ну тут вже щось сказати, відмовляти, і це на це зреагувати було вже ніяк. Ну, ми прийняли це як даність. От, ну, але те, що з нього вийде ефективний воїн, який якого поважають і яким захоплюються, це для мене було реально величезним відкриттям. От, тобто... Ви заспокоїлися, чи ви навпаки, е як кажуть, стислися так всередині, як пружина, чекаючи, як е же це все, коли ж воно закінчиться? Сказати чесно, е спочатку я боялася. А потім, коли я була в Тернополі, це був кінець березня, і Сашко мені подзвонив. Ну, там то він казав, що він на окопах на оболоні, то він ще десь, Я якось ну дивлюся, Київ, наче менше обстрілюють, там вже танки не ходять. Я була спокійна. А коли він сказав, що я їду на зачистку Ірпеня, і у мене це все піднялося. Спочатку була паніка. Що буде, як буде і як його захистити. А потім от я зрозуміла, що я нічим в цій ситуації допомогти не можу, і я просто, знаєте, так підняла очі до неба і кажу: Господи, віддаю його в свої руки, ти краще знаєш, що з ним робити. І, чесно кажучи, от я зняла з себе цю відповідальність. Формально. Формально. І далі, от що із ним і як із ним, я розумію, що я на це не можу вплинути. Я просто можу бути поряд. От і все. І поряд Наталка по сьогоднішній день, незважаючи на те, що вона у Києві, що вона в Гостомолі, а чоловік на фронті. Де саме. Ми поговоримо у наступній частині нашої програми. Нагадую, що ми спілкувалися із Наталкою Позняк-Хоменко, поеткою, перекладачкою, журналісткою і представницею Інституту національної пам'яті, яка на сьогодні є дружиною воїна, волонтеркою і прекрасною взагалі жінкою, яка дає собі раду в час повномасштабної війни та ще й іншим допомагає. Вела програму Галина Бабій.